Коли наша знімальна група прибула на урочистості з нагоди відкриття притулку для неповнолітніх, одразу зустрілася з кількома дітлахами. Втім, виявилось, що це не клієнти новоствореного закладу, а юні жителі навколишніх будинків, які прийшли подружитися з вихованцями притулку. А останніх, до речі, довелось зачекати. І тільки коли перші троє підлітків неблагополучного вигляду з'явилися на подвір'ї, розпочались урочистості. Хлопці почували себе дещо ніяково. Адже йшли зранку, як вони потім розповіли, на роботу, тобто на базар, а тут їх раптом забирає машина і в притулок. Втім, умови для його клієнтів максимально наближені до домашніх. Секретар Рівненської міської ради Андрій Грещук з цього приводу до того ж сказав, що заклад має стати осередком тепла, якого бракує окремим дітлахам та підліткам Рівного. І будемо надіятися, що ці діти, які прийдуть сюди, отримають те, чого вони не мають на вулиці. Ласки, тепла, їжі і основне навчання. Будемо дуже надіятися, що ці громадяни України через якийсь період часу стануть дійсно повноцінними, повноправними жителями нашого міста, нашої держави. Адже все, що ми робимо, робимо на благо держави. Після належного перерізання стрічки колектив та гості притулку відправились поглядати освячення його приміщення, а нам вдалося ближче познайомитись з його першими вихованцями. Про себе хлопці розповіли, що заробляють собі на прожиття розвантажуванням товару на базарі. Живуть усі вдома в одного з них. З притулку, кажуть, втікати не будуть, але налаштовані поки що дещо песимістично. Якщо Ванька останеться, то і я останусь, то Ванька не останеться. Ану, Ваня, останешся? Бо бачу. Бачиш? А від чого це належить, побачиш? Як до нас як будуть відноситися. Та думаєте, що вас бить будуть чи ні? Ти його знає. Хлопці мають перебувати у закладі близько місяця. Для того, щоб протягом цих днів змінилися їхні погляди на життя, працюватиме чимало людей – і педагогів, і чиновників, і психологів, в яких сьогодні, мабуть, найвідповідальніший день.